подіумі Ukrainian Fashion Week 76 дизайнерських брендів представляють нам своє бачення сезону весна-літо 2017. І ми повернулися для того, аби показати вам усе найцікавіше. Рівень українського розвитку моди, він достатній для того, щоб розвиватися нашим талановитим дизайнерам? Ну, ви знаєте, тенденції хороші. Тенденції хороші, я слідкую за модою українською теж. І бачу, що багато дизайнерів все-таки починають експериментувати, не зациклюються. От, раніше мода українська була дещо схожа і було важко розрізнити дизайнерів. Зараз все-таки читається індивідуальний почерк і це тішить. Ну добре, а якби була можливість вчитися у когось із великих гуру, у кого би хотіли навчитися? Ви маєте на увазі саме наших гуру? Ні, от світових. Світових Валентино до вподоби, як я вже сказала. Також мені дуже подобаються останні колекції Карла Лагерфельда, особливо кутюр колекції він створив для Фенді. Це чудово. Я вважаю, що всім потрібно подивитися. Скажіть, будь ласка, от ця нова колекція, який гайдлайн її? У нас кожна колекція несе в собі якийсь призив, якийсь позив і якесь настроєння для того, щоб не просто зробити красиву одежду, а для того, щоб привлечь людей к якій-либо проблемі, яку потрібно, в принципі, вирішити, тому що ми лица, медіаліца, ми повинні це проводити в житті. Іначе, якщо ми це не будемо робити, не буде робити це ніхто. В даному випадку це призив любити природу, вот, любити її такою, як вона є, не намагатися зробити щось красивее. Пусть це буде зламане дерево, пусть у нас в Одесі дують вітер і ураган, але ми повинні її полюбити вот такою, як вона є. Участь у Ukrainian Fashion Week – це дуже дороге задоволення. Ну, конечно, для начинающего дизайнера это достаточно дорого. Але які можливості це відкриває? Это открывает можливость быть узнаваемым, потому что без этого очень сложно быть узнаваемым. Fashion Week помогает молодым дизайнерам. Очень много есть проектов, которые способствуют раскрутке молодых дизайнеров. Даже билеты с продаж, например, наших пригласительных идут на помощь конкурсу молодых дизайнеров. Поэтому, я думаю, Fashion Week как раз в этом плане очень-очень сильно способствует. В цьому році світові дизайнери намагаються виструбнути зі своїх штанів. Розумієш, Dolce & Gabbana влаштували танцювальний флешмоб. А який перформанс підготували ви? Ми не підготували ніякого перформансу. Для мене важливо зробити все просто і якісно. Я не намагаюся взяти на себе більше, ніж я можу, ніж може заробити моя команда. Тому краще степ-бай-степ, і хай це буде повільно, але впевнено. Для мене акцент – це на я розумію, що показ – це шоу, але я думаю, що те, що ми зробили, буде достатньо. В 93-му році вже заявили про себе як талановиті перспективні дизайнери. А в 94-му році ви зробили неможливо те, про що мріють багато амбітних дизайнерів. Ваші колекції були відібрані до музею моди в Парижі. І вони досі там. Як вам це вдалося? Ми їздили з показом, благодаря нашому культурному центру, да, в Києві. І там вони посчитали нужним отобрати це для музею. Ми робили огромну колекцію. Условія були тільки з українських матеріалів. В ті роки це було катастрофа. Они нам предоставили только французские ткани на последний, как бы, такой шикарный выход. Но мы выложились на все сток, красили, резали, мазали, все, что можно было, вытащили. И вот им понравилось, да, и они выбрали наши модели.
вперше на Ukrainian Fashion Week? Ні, не вперше, але частенько сюди навідуюсь. А, тобто тебе мода... Мода займає не далеко, ніяк останнє місце, а одне з перших, тому що сьогоденні потрібно крокувати разом з модою. Якщо ти поза модою, то можна сказати, що. Тобто ти слідкуєш за тенденціями моди? Звичайно, хочеться завжди виглядати гарно, бути в тренді. А кому з світових дизайнерів довіряєш найбільше? Мені подобається Кристина Бобкова, ми з нею дуже давно товаришуємо, і, в принципі, Анастасія Іванова, і теж подобається з українських, так. Слідкуєш за показами світовими? Звісно, і світовими, і нашими. Я на Fashion Week кожен раз, я приїжджаю з удовольствием, дуже люблю всю цю тусовку, все це таке, знаєте, состояние таке легке, общительне, тобто, ну, і посмотреть, що підготовили наші дизайнери кожен раз, мені це дуже цікаво. Що мрієш сьогодні знайти на тижні моди? Знайти? Не знаю, може... Можливо, новий образ? Все може бути, у мене так було. Вот увидела на ком-то, я без нее вот, вот захотела себе такое же. Ви більше 12 років на ринку. Розкажіть, з якими матеріалами ви працюєте? Тому що багато хто з дизайнерів зараз не дуже люблять натуральну шкіру та хутро. Ні, ми давно працюємо з кожею і сміхом, відказуватися від нього абсолютно не хочемо і не бажаємо, а навіть наоборот, будемо в наступних колекціях у нас буде більше кожи і більше сміху. Це ж дуже дорого. Ну, а що робити? Ну, люди хочуть, нам подобаються фактури, нам подобається працювати з цим матеріалом, тому ми його дуже любимо, використовуємо і виходить. Ти казав, що ти або спиш, або співаєш. А тут ще деколи їм, деколи їм, знаєш? Сплю, їм і співаю, все більше нічого. Розказуй, що ти робиш, що шукаєш? Ну, дивися, я прийшов сюди подивитися, що тут відбувається, бо я, ти знаєш, собі спав і мені приснилось таке, що на другий рік я мушу свою лінію, своїй одежі зробити 100%. Тому що є такі люди, як я, трошки з животами, і їм треба такий одяг. І я тому прийшов подивитися, що тут відбувається. От, і тому я подивіться, тут, знаєш, ти гарно бачиш, да? В тебе класні окуляри. Я дуже кльово бачу, мене все видно, але моїх очей не видно, то є найголовніше. Які бренди можна знайти у твоїй шафі? Що на тобі сьогодні вдягнено? Що це за піджак латний? Це різні бренди, але переважно я співпрацюю і маю речі з бренду Idol, дизайнера Сержа Смольна. От, і він мені справді подобається, цей одяг. Тому у мене дуже багато речей. Я пам'ятаю, на одному показі він сказав, що речі мають говорити не про минуле, не про сьогоднішнє, а про майбутнє. Це його слова. Ну, і це справді так, так. Ти не пропускаєш жодного показу українського тижня моди, наскільки я знаю. Ну, скажем так, практически, і появляюсь в нужном місці в нужное время. На самом деле, для того, чтобы быть актуальным, надо следить за тем, что происходит. А сегодняшний показ, вот Диль, меня вдохновил еще больше. Ну, понятное дело, что я на себя не примерю женские весенние платья, но так действительно вот, повеяло весной и на передодні выпуску нового музыкального произведения, которое называется «До весны», я был вдохновлен, и я понял, что некие такие яркие, солнечные, весенние краски нужно будет привнести в свою работу, потому что она достаточно хмурая получается. Я
знаю, что у школе твоей иконой стилю была Горченко Людмила. Это правда? Да, потому что она закончила эту гимназию довольно-таки давно. Я делала это намного позже. На большой школе, в которой мы учились, этой гимназии сейчас порядка 140 лет. Она находится в городе Харькове на улице Риморская. Ты в дитинстві казала, що мамі подаруєш рожеву яхту. Уже втілила свою? Так, да, ти добре підготовилась. Я поки що їй подарила машину. Я їй обіцяю дом в Києві. Якщо вона переїде ко мені і буде жити зі мною, тоді їй достанеться мій небольшой домик. А я зараз з'їжджаю в квартиру чуть побольше, тому що наша сім'я не поміщається в цьому домі. Вот, поэтому степ-бай-степ. Можешь назвать себя шопоголиком? Да, но я не классический шопоголик. Я ищу что-то такое, что мало кто наденет или как-то, в общем. Либо я смотрю, вдохновляюсь и потом перерабатываю это каким-то образом в другую одежду, которую я шью там либо на заказ, либо сама что-то пошить могу. Над тобой працюють стилісти? Нет. На тобой не працюють стилісти? Ні. Тобто все, що ти створюєш, це справа рук тільки твоїх? Ну, справа, последнее время это дело моей головы, да, как бы моего воображения, потому что, конечно же, я обращаюсь к разным... А как бы ты охарактеризовала сама свой стиль? Вот мы все кажем, вот такая фантастичная. Я потом читаю, что люди пишут, и они меня скорее чаще называют умалишенной. Плануєте знайти у 39-му Ukrainian Fashion Week для себе відкрити? Ну, мы работаем уже на этих показах, потому что каждый день мы делаем прически отдельным стилистам, дизайнерам. И сегодня вот работали у нас, мы делали прически для Ирины Дил, вчера работали с Яной Червинской, завтра еще будем работать. Также мы и смотрим показы. Но для себя мы отсматриваем тоже интересные идеи, интересные коллекции, потому что уже долгие годы сотрудничаем со многими дизайнерами, они помогают нам создавать коллекции одежды, когда мы снимаем свои фотосессии в плане каких-то интересных стильных трендовых причесок. Найвідоміший скульптор України. Сучасності. Сучасності, так. Точно. І ви завжди шукаєте десь натхнення. Ukrainian Fashion Week не виняток. Не виняток, дуже багато красивих молодих дівчат, це по-перше. По-друге, багато друзів, знайомих. І мистецький арсенал – це мека української культури. Я пам'ятаю, коли це починалося там багато років назад, перші виставки, бруд, сміття, старі конструкції все розібрали, перетворилося, на мою думку, найкраще місце в Україні, це як точно, це як мінімум, а в Східній Європі це точно. Ось, це наплутано, неважно, неважливо. Головне, що тут можна зустріти друзів, за ним можна поспілкуватися, можна побачити, що відбувається в моді, які цікаві арт-проекти відбуваються, вони відбуваються весь час тут. Як для мене, це як рідний дім. Для художника мистецький арсенал – це рідний дім. Ви слідкуєте за модними світовими показами? Я – да. Куди їздите? Він слідкує, і потім мене. І тобі розказує, да, що де було цікавого. Так. Я на самом деле немножко выпал из этого. Я был в прошлом году в Милане на показе, и мне очень понравилось. В этом году я вот только посетил вот здесь Fashion Week в Украине. Хочется еще попасть в Париж, конечно, мечтаю. Улюблені дизайнер. Какие твои дизайнеры любимые? Я пока скажу. Мой любимый Гальяно, Маккуин, царство ему небесное, конечно. Я люблю очень японских дизайнеров, у меня очень проблема запомнить их фамилии и имена, поэтому... Но Гальяно, Джон Гальяно, это мой любимый.
ж є філософія твого бізнесу? Философия моего бизнеса есть цель подобрать и научить людей разбираться в головных уборах, в солнцезащитных очках, подбирать их для настроения, для красоты, для образа, а также для тепла, если речь идет о головных уборах. Тому сегодня у тебя так много гостей, так гучно и так цікаво. И завжди твои презентации вырезаются яскравістю и цікавим подходом. Что сегодня будет на перформансе? Сегодня мы докажем на всю Украину в живом интерактиве, что шапки идут всем. Потому что я сталкиваюсь с тем, что наши клиенты говорят, что шапки мне не идут, не подходят, вот потому что зима редко в наших широтах сейчас бывает. Вот сегодня я покажу, что шапки идут все-таки всем. И можно выбрать головной убор на зиму, быть в тепле и в красоте. Справжня майстриня завжди радувала нас своїми головними уборами, а на днях презентували колекцію одягу. Що на вас, що надихнуло? Да, действительно, это правда. Я впервые презентовала свою дебютную коллекцию одежды. И я очень-очень счастлива, что я смогла это сделать, потому что это великий труд. Вдохновение, это, знаете, это такое, это в своих клиентах, в своих друзьях, это везде. Вот то, что нас окружает, это прекрасно. Оно может быть повсюду. И, конечно, огромное желание, которое тебя мотивирует к чему-то новому. Я не могу сидеть на одном месте. Каждый раз что-то новое делаю. И вот я горжусь тем, что я теперь могу создавать свои капсульные коллекции одежды. Знаю, что ты пришла конкретно до Тетяни Тучі на показ її головних уборів, так? Ты никогда не носила головные уборы? Да, это для тебя эксперимент. Честно говоря, да, никогда не носила ни шапки, ни шляпы, поэтому сегодня, да, был эксперимент. А я померила очень много головных уборов. Я сегодня померила очень много шляп и действительно нашла для себя одно очень красивое. Класна панда. Дякую, сам намалював. Я знаю. Розкажи, як виникла ідея малювати на одязі? Ну, малюю я, по-перше, стільки, скільки себе пам'ятаю. Просто одного часу я почав шукати форму, на якій мені краще творити. І так зрозумів, що моє життя тісно переплетено було з модою на той час. І що одяг, то якраз є найкраща форма для живопису, як на мене. А кого найбільше любиш малювати? Ну, звичайно, я найбільше люблю малювати пан. Це моя сакральна тварина. Якби я, чесно кажучи, малюю людей в образах панд. Тобто я дивлюсь на людину, бачу панду і малюю. Сьогодні ти прийшов зі своїм дизайнером особистим, так, Олегом? Ой, ну как особисто, он общий, он обшивает не только меня. Приїхав зі Львова і залишився в Києві. Залишився в Києві. Так, і що сьогодні шукаєте на екрані Fashion Week? Натхнення? Натхнення, мабуть, так. Якісь подивитися на нові новинки, в чому одягнені, так, що подивитись, не знаю, на конкурентів, можливо. А, Шмагі, шукаєш для себе якийсь новий образ? А, нет, все образы у меня в голове. То, что мне приходит в голову, я одеваю всегда. Кстати, сегодня, ну, у меня такая, ничего особенного, но мантия такая тоже от Олега. Такая простая, очень удобная и очень красивая, мне кажется, очень модная. Хотіла створювати носибельні речі, носибельні так. Колекції. Не було бажання зробити щось божевільне? Якщо, наприклад, твій одяг трошки покромсати, вийде майже Louis Vuitton 2017 з принцами. Ну, так. Да. Ви знаєте, ну, іноді хочеться, да, щось зробити таке, да, божевільне, як говорить. Но всегда я потом думаю, я хочу увидеть эту вещь на ком-то. И я всегда представляю, у меня є
музы, да, которые я хочу, чтобы они носили эти вещи. Я не вижу покромсанную одежду в них. Розказуйте, хто кого привів на Ukrainian Fashion Week? Мама Ріка свого коханого чи коханий? Угадайте, угадайте. Звичайно, я. Тому що це взагалі особлива історія, його сюди заманити важко. Я сама не дуже ходок по всім фешеним цим історіям, але він це взагалі важко. Мені просто сказали, що тут фестиваль їди, тому я якби согласився прийти. Ну, прийшов, їжі немає. А надули, немає. Що? Надули, нічого ж немає. Так, нічого нету. Ні, ну я знайшов щось пожувати, але це оказалось просто шляпа в виде бліна. Ну, красиво. Тетяна Туча просто так пожартувала. Приходьте, друзі, да, буде презентація. Ну, насправді, голодний мужик – це гірше за все, тому ми зараз їдемо годувати хлопця. Скажіть, а ви женитися за модними тенденціями взагалі, ну, в принципі, чи ніколи і не ставили себе за мету такого? Ні, ну, звісно, ми живемо в 21 віці, і ми сучасні люди, і не думати о тенденціях було б, ну, нерозумно. Завжди слідкуєте. Наскільки це вдається? Як думаєте, яка дівчина от сезону весна-літо 2017 має бути? Я думаю, як вона має виглядати? Цвіти. Это прежде всего цветы, это трансформеры в одежде, скажем так. Ну, мне нравится женщина, девушка в принтовых каких-то нарядах. Два дизайнери, 54 покази, 24 локації, 19 спеціальних проєктів і близько 18 тисяч гостей всього за 7 днів. 39-й Ukrainian Fashion Week показав, що мода, як ніколи, відповідає своїм канонам. Відзеркалювати і генерувати зміни у суспільстві. З вами була Дарина Львовська, солістка дуету «Доміно» та ведуча програми «Світські хроніки». Скоро побачимось, подалі буде найцікавіше.